Програміст – це фахівець, що володіє аналітичним складом розуму, гарною пам'яттю, здатністю вести складні математичні розрахунки, об'єктивно оцінювати можливості технологій та їх використання в кожному конкретному випадку. Для того, щоб бути конкурентно спроможним на ринку праці, йому знадобиться постійно розвивати свої знання в області програмування. Також необхідно встигати стежити за всіма змінами в сфері комп'ютерних технологій, в чому знадобляться допитливість і вміння працювати з великою кількістю інформації. Фізично неактивна робота програміста вимагає від нього посидючості, зосередженості і вміння доводити до кінця тривалі рутинні справи. Сучасному програмісту не обійтися без знання англійської мови. Він повинен відмінно розбиратися в будові комп'ютерів, знати принципи його роботи, володіти технікою швидкого друку на клавіатурі наосліп. Вважаю IT-сферу однією з найбільш перспективних на ринку праці, тому працювати в IT для мене і приємно, плюс це доволі перспективно в плані кар'єрного росту. Мабуть, ще з дитинства досить цікаві для мене були задачі, в яких неочевидний шлях їх розв'язання. Ця професія дозволяє практично завжди працювати з такими задачами, і одна з основних переваг – це робота в чудовому колективі. Ця робота приносить реально задоволення і фінансове благополуччя. Можливість побудови хорошої кар'єри, ймовірність того, що в плані можна буде їздити і працювати незалежно від того, чи ти в офісі, чи ти вдома працюєш. Там, де є інтернет, в мене є робота. Мені подобається робота програміста, тому що кожного дня я виконую задачі різного роду, що є нешаблонною роботою. Ти можеш вивчати будь-яку мову, ти можеш вивчати будь-яку технологію, ти можеш працювати з декількома технологіями одночасно. Але твій потенціал дуже тяжко вичерпати. Саме тому в IT можна зайти з повним нульом, з будь-якою освітою, з будь-яким натхненням, з будь-яким соціальним положенням, але ти завжди можеш реалізувати себе на всі 100%.